Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і я вітаю усіх телеглядачів каналу АТР, які продовжують нас дивитися, які щойно до нас приєдналися. І сьогодні майже годину ми будемо розмовляти із народним депутатом України 9-го скликання, позафракційним Сергієм Шаховим. Сергій Шахов, 44 роки, народився в казахському селищі Саяк. Згодом його сім'я переїхала на Луганщину в місто Брянка, а потім оселилася в Стаханові. Спершу навчався на повара-кондитера, потім вивчав правознавство, а також богослов'я. 2012-го освоїв спеціальність державне управління в Харківському регіональному інституті державного управління при президентові України. Трудову діяльність Шахов розпочав 1993 року. Працював торговим представником ТОВ «Марічка». У 1996 році Сергій Шахов став заступником директора з продажу ТОВ «Руслан». У 2004 році зареєструвався як приватний підприємець. 2006 року обраний депутатом Луганської обласної ради. Займається благодійністю. У 6-му скликанні Верховної Ради був помічником на громадських засадах депутата від партії регіонів Віктора Бондаренка. Фігурував у 4 антикорупційних розслідуваннях згідно порталу «Чесно». 2016 року на проміжних виборах Ради переміг в Луганській області на окрузі 114. На парламентських виборах 2019 переміг на тому ж окрузі. Нині позафракційний народний депутат Сергій Шахов. Саме зараз на АТР. Вітаю, пане Сергію. Вітаю. Це така невелика біографія вашого життєвого шляху. Давайте розпочнемо нашу розмову із останніх виборів. Ви зараз є позафракційним народним депутатом України, ви вибиралися на Луганщині. Однак з вами пов'язують ще 3 людей, які тим чи в один чи в інший спосіб із вами є пов'язані. Вони афільовані до вашого благодійного фонду. Схід – це такий регіон достатньо специфічний. Ви самі прописані є в місті, яке зараз не підконтрольне Україні. Ми говоримо про Стаханів. Як вдалося Сергію Шахову виграти у «Слуги народу» на Сході і, більше того, ще 3 людей провести до парламенту? Які можна говорити, що це група Шахова. Хоча ви позафракційні, однак ви ще маєте 3 депутатів. Хочу сказати так, що не тільки 3, а ще й 4-й був і залишається нашим товаришем, колегою Юрій Фурман. Він зараз голова фракції нашого краю в Сєвєродонецькому міській раді, бореться і виборює. Також він практично переміг в Луганщині, але не буває в виборах 2-го місця. Він програв на 1000 голосів, а двійник відібрав 1740 голосів. І коли наша команда почала не вимагати, а переговоривши з колегами від «Слуги народу», щоб перелічили голоси і бюлетені, продивилися всі дільниці, для того, щоб зрозуміти, як сталося, що двійник відібрав 3,5%, хоча всі спеціалісти і всі говорили, що всього-навсього буде 1,2% може відібрати двійник. Так і сталося на інших округах, в яких ми балотувалися. Але шалений тиск силових структур, витаскування ОВК, голови ОВК або членів ОВК з хат і притягнення вночі, і змушували голосувати за те, щоб негайно прийняли рішення по народному депутату від «Слуги народу», це визвало шквал незадоволення місцевого населення саме в обласному місті Сєвєродонецьку, бо команда Шахова, так і називають шахівці, в Луганській області, ми боролися з бандою, князями, як так сказати, нас переслідували, ще й при Януковичі, і при Ющенка. Ми боролися і вибороли, так скажемо, не місця під сонцем, а вболівання і працювання на користь не тільки Луганщини. Сьогодні народний депутат з великої літери. Ми працюємо для всієї країни, щоб закінчилася ця війна. Це не просто слова. І не просто було виборювати не тільки в «Слуги народу». Ми не боролися з «Слугою народу». Ми взагалі ні з ким не боролися. Ми боролися насамперед з системою,
яку змогли поламати в Луганській області, я вже говорив, 28 років, закарбувалася, заржавіла система, і ми це зробили. Це Олександр Сухов в Лисичанську, де я балотувався в 2012 році, і практично ми перемогли. Також був і двійник Шахов проти нашого колеги Юрія Фурмана в Северодонецьку, і Юрій Фурман, і Сергій Вельможний переміг з великим відривом, я скажу, в Рубіжному, директора заводу «Заря». І сьогодні бореться, щоб все ж таки місто було з теплом взимку, а не як. Хоча народний депутат – це суб'єкт, який має писати закони і законотворець, а не господарник. Але приходиться сьогодні працювати в цьому господарському, скажімо, процесі. Також місто 14 округ. Якщо брати 2016 рік, то я переміг в 2 рази людину, яка вже взагалі йшла самовисуванцем, а я йшов тоді від політичної сили «Наш край», не побоявся молодої політичної сили висуватися, і тоді народ зробив свій вибір, і на цих виборах за мене проголосувало більше навіть, чим в 2014 році, вже задіючи практично депутата, який 3 роки відпрацював в парламенті. Бо я своєю роботою показував і не тільки роботою, там, голосуванням або не голосуванням, а справами, які захищали людей на Луганщині від посягання чиновників, навіть на їх власність. Також Олександр Лукашов, який пройшов від опозиційної платформи «За життя». Мені не прикро, що він пішов від цієї політичної сили в 113-му окрузі. І була певна боротьба, бо були проти нього такі шалені кроки, зроблені з боку маніпулювання навіть людини, яка посіла... Я вас переб'ю, щоб наші телеглядачі розуміли. Зараз... Ви говорите про Олександра Лукашова. Він керівник юридичного відділу благодійної організації «Фонд Сергія Шахова», однак він вибрався до парламенту від опозиційної платформи «За життя». Кристально чиста людина, професор, викладає на кафедрі Ярослава Мудрого в Харкові. Він реально людина з великої літери, яка вивчає людей, яка бореться за майбутнє. Він народився саме, чому він обирався в 113-му окрузі, він народився в Білокуракинському районі, тому пішов звідти. Я підтримав його, і наша команда Шахова підтримувала саме Олександра Лукашова. Я не розділяю сьогодні нашої команди, бо він працював не тільки професором, скільки в нього було учнів, він звертався до людей. Звідки у команди Шахова гроші, щоб роздавати, або цукор, або там дитячі майданчики ставити, або допомагати населенню не тільки, кажу, в Луганській області, в Донецькій, в Закарпатті, в Чернігові. Сьогодні є приймальні навіть в Черкасах. Як народного депутата від політичної сили «Наш край», є Анатолій Нужний, який там теж працює. Тому ми сьогодні працюємо по всій країні. І те, що Олександр Лукашов переміг, для мене взагалі це несподіванка, хоча був супротив шалений з боку і «Слуги народу», і з боку так званих опонентів від опозиційного блоку, і навіть від системи опозиційної платформи «За життя». Всередині була боротьба, бо вони вели по тіньовому нібито свого там прихильника, але не провели. І сьогодні Олександр Лукашов також є в команді. А от коли ви говорите про силові структури, які тиснули, кого ви маєте на увазі? Маю на увазі поліцію, маю на увазі прокуратуру, національну поліцію, маю на увазі генерала національної поліції, маю на увазі прокурора, коли вночі, ще за рік до виборів взагалі, ходили по хатах до людей, вночі могли стукатися до людей і говорити: а ви получаєте благодійну допомогу від Шахова, від фонду Шахова. І люди говорили так. І все є в кримінальних нібито якісь провадженнях, які порушувалися проти нашої команди. Не було ніяких виборів. Отак шалено боялися і боролися з нами і опозиція, і партія регіонів.
и команда помаранчевих в ті времена ще, да? Я як допомагав 20 років людям, мене цьому вчили мої батьки. Якщо можеш чим допомогти, допомагайте. Якщо можеш залучити за допомогу кого-небудь. Ми допомагали юридичною допомогою, практично. Ми добивалися перерахування пенсій, субсидій. Ми боремося за те, щоб все ж таки відновили перехід Золоте, Гірське, Благовіщенка, така 6 кілометрів до російської лікарні. Ну, наприклад, люди пішки можуть туди дійти. Або їхати 70 кілометрів по тих ковбанях, які сьогодні, я не боюся цього слова сказати, ями як могили. Ну, проїхати на велосипеди неможливо, піше неможливо пройти. Дивіться, а ми кажемо сьогодні за швидкі. Дивіться, пане Сергію, от ви говорите, що ви боролися зі всіма І боремося далі. Тими людьми, які були при владі, помаранчевими, там біло-блакитними, зараз зеленими. Так, ви боретеся, я так зрозумів? Ні. Я хотів би, от ми сьогодні, маю на увазі, переговоримо, що робиться в парламенті. Я хочу розкрити карти, як воно сьогодні відбувається. Люди вважали, що будуть прийматися рішення по закону, але сьогодні ламається хребет парламентарям, навіть які знаходяться в монобільшості. Пане Сергію, я вас переб'ю, ми перейдемо. От ви говорите, наприклад, що вашу людину, так, яка афільована до вас, Сєвєродонецька, ламали силовики. Але от коли я дивлюся голосування про призначення членів Кабінету міністрів України, ви згадуєте генерала Національної поліції, все-таки це входить в структуру Міністерства внутрішніх справ, ви голосували, так? Дуже багато суперечностей було щодо Арсена Авакова, і ви проголосували за. І найбільш суперечна фігура була. Голосувалося монолітом. Голосувалося не окремо за Авакова, а було за міністра оборони. Так, це ж пакетом. Пакетом. І це взагалі суперечило всіх правил. Але люди дали шалену довіру сьогодні одній людині, це Володимиру Зеленському, президенту. Він бере на себе сьогодні відповідальність і провели не тільки другий тур, або вже пройшов третій тур виборів президентських, я маю на увазі парламентські, тому що на подушці, накритою під ковдрою, пройшли парламентарі до парламенту, яких взагалі в округах не бачили. От якщо бачили Шахова, якщо бачили Лукашова, Сухова, Вельможного або Фурмана, за нас і голосували. Тому що ми постійно були з виборцями. І я взагалі буду наполягати на тому, щоб в державі була не просто відкрита система виборів або закрита, взагалі мажоритарна система, як є у всьому світі. А сьогодні «Слуга народу» сьогодні саме руками Зеленського хочуть поламати систему мажоритарну, хоча вони набрали 60% в округах. Уявіть собі, вони ламають систему. Навіщо це робити? Заради популізму, що вони обіцяли на виборах. І сьогодні скорочувати парламент до 300 людей. А я кажу до 225, тому що 225 округів мажоритарних повинно бути. І сьогодні буде скорочення бюджету на партії, на взагалі тих, хто сьогодні не з'являється від партії, жодної людини від депутатів від партії не з'явилося в парламенті за 28 років. Уявіть собі, жодний партієць не з'явився в окрузі для того, щоб навести лад. Тільки мажоритарники приходять і віч-навіч не бояться спілкуватися з людьми. Я подивлюся, як 130 народних депутатів від «Слуги народу» будуть з'являтися в округах, поки вони не поламали систему, і будуть спілкуватися з виборами. Наприклад, ви би хотіли бачити свого народного депутата, дивитися йому в очі і ставити йому питання: а чому ви голосували за Кабінет міністрів? А чому ви голосували за того, за іншого міністра? Я скажу так, коли міністр оборони на півгодини спізнився, і коли присутній був президент в парламенті, вся президія, іноземні гості, ні в які рамки це не вписується, ворота не вписуються. Але коли поставили всім пулом уряд, я вважаю, що ми мали голосувати не за те, що там є Аваков або там є іще хто-небудь. Там є Данілюк, там є Абрамавичус, який сьогодні посідає якісь пости. Але наша команда проголосувала за весь склад уряду. І ми подивимося ближні 100 днів,
Як вони відпрацюють? Чи будуть знижуватися тарифи, і не просто будемо популістично критикувати, а будемо говорити правду, якщо допустять до трибуни. Є майданчик сьогодні прийти до вас на телебачення. Я прийшов і сьогодні про це говорю відкрито і щиро. Якщо не будуть виплачуватися шахтарям заробітні плати, я не перестану про це говорити, що треба сьогодні розвивати державну галузь вугільну, а не з Єгипта і з Америки везти вугілля, яку вистачає сьогодні тут, і повернути шахтарів з Польщі. Також про це буду говорити. Далі, якщо сьогодні кажуть, що вони Роттердам плюс поламали, а де зниження на електроенергію? Чому сьогодні комерційна ціна на електроенергію в електротранспорті, в трамваї, в тролейбусі, в метро, в електровозах? Чому сьогодні освітлення наружне сьогодні коштує в 3 рази дорожче, навіть чи ви сплачуєте по 90 копійок до 100 кВт в хаті в себе? А чому сьогодні людина повинна не бачити тих платіжок? По 2,62 сплачує освітлення на вулицях. І багато яких речей я буду висвітлювати і буду натякати на те, що уряд або працює, або ні. І чи дасть сьогодні Гончарук за 100 діб, я кажу не днів, а діб свої роботи. Бо сьогодні уряд повинен працювати шаленими темпами не тільки парламент, а й уряд повинен працювати 40 годин на добу, повинні працювати інститути державні, повинні працювати експерти, і іноземні експерти, до речі, допомагати. І не тільки сьогодні популізмом займатися, 50% внесення до Конституції змін я вважаю популістичними рішеннями. Дивіться, от ви самі згадали про цукор, який у вас роздавався. І це трактується як підкуп виборців? Ні. І не тільки цукор. Я кажу, хай би написали 50 або 100 туди пунктів, за якими допомагала команда Шахова. В нас працює 25 приймалень. Пусть «Слуга народу», або «Опозиційна платформа за життя», або «Опозиційний блок», або «БЮТ» покажуть свої приймальні, які є у народних депутатів. В нас працюють волонтери, юристи. Наприклад, ви юрист. Приходите і кажете: Сергій Володимирович, я бачив, що ви працюєте, у вас немає часу на одне, на друге, третє. Давайте будемо вашим помічником. У мене було 35 помічників. Найбільша кількість помічників в Верховній Раді, бо вони, волонтери, працювали безкоштовно. В суботу, в неділю, в п'ятницю, відриваючись від сім'ї, надавали допомогу пенсіонерам, надавали допомогу многодітним дітям. А як сказати, коли ми завезли обладнання, наприклад, медичне. А як сказати, що багато було підготовлено законопроєктів саме цими помічниками? А як сказати, що було обладнання, цукор, це трактується прямий, непрямий підкуп виборців? Під час виборів ніяких роздач не було. 20 років моя команда допомагає людям. За тиждень до виборів? Ні, ну що, так скажіть, будь ласка, хто міг розуміти, що парламент буде не в жовтні, а буде в червні? А давайте візьмемо на той рік, поза той рік. Чому вони не пригадують це? А поза той рік, а 5 років тому. Кожен рік фонд допомагає людям. І не тільки в 114-му окрузі. Можете вийти до людей і запитати, чи допомагає команда Шахова. Допомагаємо. І не в цукорі справа. Справа в тому, щоб допомагати взагалі. Людина підійшла порадитися. Він не може ні з ким порадитися, а до вас. Саме тому і хочуть знести мажоритарку, тому що це називається засівання округу. Ні, це повна... І тому голосували а за. Чому вся область? А чому Чернігів? А чому Черкаси не пригадали? В Черкасах не йшла команда Шахова. В Чернігові не йшла команда Шахова. А ми там теж допомагаємо. Ми допомагаємо в Закарпатті, ми допомагаємо в Чернігові, ми допомагаємо в Черкасах. Є волонтерські організації, а в Харкові, а в Донецькій області. Ви там також цукор роздаєте? Так, всюди, будь ласка. А кому? Людям, які сьогодні потребують і хочуть, щоб їм допомагали. Хай сьогодні підуть, подивіться, хай підуть і всі дадуть. А сьогодні чому не пригадують олігархів? Шахов не олігарх. Шахов був підприємцем, став парламентарем. Якщо в мене є багато, чому не пригадали завод, який запустили 9 років, стояв завод в Троїцьку, масло-пресовий завод. До мене звернулися люди, коли ми об'їжджали, не відпочивали на канікулах, а поїхали по стіні, через яку може перескочити шалена курка, на яку витратили мільярди гривень.
або шалений кролик може перескочити. Про це мовчать. Демаркаційну лінію, коли розмежовували, хто заступився за людей в цей момент. А чому не пригадують подарунки дитячі? Теж засівання округу. Хай дадуть. Я був щасливий, коли в радянські часи мені давали подарунок від шахтарської сім'ї. Я йшов в ДК, отримував цей подарунок. А в Сєвєродонецьку, наприклад, взагалі місцева рада побігла звільняти вчителів, які роздавали подарунки дітям від Шахова. Це не мій округ. Це округ Сєвєродонецький обласного центру. Я в своєму окрузі обирався, і люди були задоволені, що їм сьогодні про них дбають. Сьогодні є народний депутат, який може прийти в будь-яку хату, і повірте мені, відкриється калітка, я можу зайти, мені молока нальють, не тільки води. Я можу поспілкуватися з будь-якою людиною, я приходжу до ветеранів, я ходжу до церкви. Я пишаюся тим, що я хрестився в храмі Московського патріархату, що я вінчався в храмі Московського патріархату. 5 дітей хрестилися в Московському патріархаті. Я не голосував взагалі за релігійний закон. І, може, це стало приводом до того, що люди повірили в те, що все ж таки незмінна людина і не зраджує сьогодні віру. Неважливо як. Ви про що говорите? А про те, що є... Що перевіряє це поліція національна? Ні, я кажу про те, що голосували за мова, віра, телеканали, які хочуть закривати. От Шахов сьогодні говорить, Томас, я не знаю, не має права сьогодні політик втручатися за Конституцією в релігійні питання, розумієте? Кого хочуть, хтось мусульманин, хтось християнин, хтось католик, хтось іудей, є своя церква, хай йдуть і моляться там, правильно? А я... Це законодавство української Конституція передбачає свободу віросповідання. От ви говорите, наприклад, що ви... А мова? От я сьогодні вільно спілкуюся українською мовою. Ще вчора я не міг говорити на українському язикі, да, українською мовою. Але ви вивчили. Вивчив, тому що я вважаю за потрібне, як політику, який пішов до першого ранжу держслужбовця, хоча за популізмом вже ми не держслужбовці, ми політичні діячі. І от нова монокоаліція здивується, коли вони зрозуміють... Ну, от, все-таки у вас на лацкані який прапор висить? Український. І якою мовою там пише? Українською Народний мовою. депутат України. І тому і ви спілкуєтеся українською мовою, і чому вам потрібно знати українську мову? Тому що... Я більше скажу, в моєму окрузі 90% людей в селах, селищах, районах спілкуються з суржиком або українською мовою. Ні для кого немає проблем. Сьогодні спілкувався з головою громади Марківської, говорили виключно українською мовою. Тобто ви розумієте, мене це не дивує. Що проблема мови – це надумана, правда? Надумана. Навіть Сергій Шахов російськомовний говорить українською мовою. Коли політики починають використовувати це і зіштовхувати людей лобами між собою, мовним рефлексом, є тоді, кажу, 10 стаття Конституції, де чітко прописано, українською мовою є державна мова, але ми не маємо права сьогодні пригнічувати і російську мову, і мови інших меншин. Сергію, а в який спосіб російська мова в Україні пригнічується? Вы знаете, постоянно говорят о том, что нужно изменить, поменять, все должны говорить на украинском языке. Есть радикально налаштовані українські, креативно налаштовані там українці, які виключно хочуть, щоб на переході бабуся в 95 років стояла на жарі, на сонце, під дождем, падала в обморок, умирала в Станично-Луганському районі, получается, стояла за пенсії 50 років. Слухайте, ви малюєте якийсь такий сюжет, знаєте, який притаманним певним засобам масової інформації. Я вас запрошую до себе в округ. Покажіть мені цю бабусю 95 років, хоч раз, яку на переході, в жару чи в дощ, радикальні організації змушують говорити на українській мові, а вона російською говорить. Я кажу ще раз, за законом. Ну, да, у меня, извините, пожалуйста, у меня нет родителей, я так, к этому ставлюсь в Царство Небесное, я не могу к ним поехать на ту территорию, на могилы, да, потому что я выбрал мирную Украину, и вы правильно сказали, что я прописанный в городе Стаханове. Я уверен, что когда все-таки решатся и Россия, и Украина, как президент сказал, встречаючи борт с моряками, і з Сенцовим, і з політичними ув'язненими, арестантами, да? Поэтому, когда президент сказал, что в ближайшее время будет мир,
Я бы не хотел, чтобы, как говорили, 2 недели наступит мир, да, там, или в ближайшее время, ну, это такое растяжимое понятие. Я хотел бы, чтобы правда в ближайшее время наступил мир, чтобы минские договоренности начали работать, чтобы кадровые военные российские ушли с тех территорий, покинули казармы, получается, казаки разоружились, и кто реально был коллаборантом, могли бы выехать, которые занимались мародерством. Я не говорю за учителей, за врачей, которые меня учили. Я не говорю за друзей, которые остались там за браком, грошей не змогли переїхати в велику Україну. Потому что 5 детей у человека, там, или 3, то у меня 5 детей, да, я смог переехать сюда, оставивши все там на той территории, вот я вкладывал все деньги, которые зарабатывал, вкладывал деньги в ту территорию, там, Стаханов, Брянка, Кировск, Антрацит, Алчевск, и, ну, решился, все, я могу сюда переехать, да, потому что, ну, я уверен, что мир наступит, и я могу сегодня вещать на ту территорию своим друзьям, что все-таки я вижу какие-то изменения, не те 5 лет, которые грабили население, пройдя на костях, на крови Майдана, пройдя на жертвах, получается, войны, в парламент 303 депутата. Это было не 254 депутата Зеленского. Это было 303 депутата, объединившегося, получается, в коалицию. Потом они развалились, распались, начали делить портфели, ограбили страну, делили, получается, министров. Ну, например, министр Насалик, энергетики и Палова, да? Уничтожил угольную промышленность. Не выпускать его из страны сегодня надо. И это должны принимать были депутаты Зеленского. Не выпустить ни одного министра, пока не отчитаются перед украинским народом. А теперь вернемся... А теперь давайте вернемся к бабусі на переходе, жару, холод, зноб и так далее. Что сегодня она получает? Український закон заработав, правильно? Ну, тобто ми погодились, що бідну бабусю в 95 років ніхто не притісняв за те, що вона говорить російською мовою. І це маніпуляція. Ну, пане Сергію. Людина має право сьогодні говорити такою мовою, якій сьогодні зручно говорити. Так, правильно? вона говорить російською. Хто її утісняє? Крім якоїсь фантазії про дощ і сонце. Ну, хто, от покажіть мені хоч один випадок, де на сході України притісняли за російську мову. Поки таких випадків я не чув, до мене не зверталися, але те, що відбулося сьогодні, не сьогодні, в 8-му скликанні Верховній Раді, я вважаю, було не за потрібно приймати той закон, який популісти вже показала, 25-75. Мова віра, добре, і армія мільйонна. Добре, що сьогодні нормально і хлопці повертаються, і сьогодні відстоюють ті кордони, але вона потрібна. Немає своєї армії, будеш годувати іншу. Але хотілося б запитати ще, де поділися 1,5% людей, 1,5% сплачування податку військового на армію. Хто сьогодні відповів? Яке обладнання є в армії? Яке оборонпром розвивається сьогодні в нашій державі? І так далі. Багато питань до того уряду, який не треба взагалі випускати з нашої держави. Дивіться, пане Сергію, ви багато говорите про мінські домовленості, ви самі прописані. Ми вже неодноразово тут згадали місті, яке зараз не підконтрольне Україні. Ви у свій час робили круглі столи, коли почалося все в 2014 році. Ви були ініціатором проведення круглих столів на тему, як об'єднати країну. Правда, був такий факт. У мене трохи в іншому полягає питання. Сергій Шахов, він впливова людина. Я з багатьма людьми говорив, вони казали, Сергій Шахов, він достатньо впливовий на сході країни, в своїх округах. Я був свідком цих подій, які відбувалися і в Криму, і в Донецьку, і в Луганську. І я просто говорю як людина, яка перший раз потрапила на Луганщину і на Донеччину у той час. Тоді важко було говорити українською мовою, тому що, ну, вам особисто? Мені, ну, просто, якщо чули українську мову, от я вам просто скажу, коли ми вже зайшло за мову, то раз в парку почули, що я з кимось спілкуюся українською мовою, мене обірвали і просто сказали, перейди на російську, бо ти можеш закінчити не там. От якщо говорити про мови, то в мене такий досвід був, і це факт. Так? І я весь час змушений був спілкуватися російською, тому що дуже сильно вороже були наставлені до України. Але не в цьому питання. А ви говорите, що
нет такого пресса, Так, нет, ні, нет ви такого вопроса. говорите, що російську мову хтось утісняє. Якраз я тоді на Сході відчував, що мені це може коштувати життя. Краще якщо я було говорю не українською. чіпати тоді, в той момент, українська, російська мова. Я, коли був... Так російську ніхто не утісняв. Коли був переслідуваний владою політично, я ще китайську почав вчити і англійську. Ну, це не в тому річ. Чому так сталося у 2014 році? Тому що, за моїм спостереженням, багато чого могли вирішити люди, які були впливові в тих регіонах. Поясню. І Сергій Шахов був одним з них. Єдине місто в Луганській області Стаханов, яке не проголосувало, депутати місцевої ради не проголосували за референдум. Це зробив особисто мер на виконкомі, незаконно поставив печатку виконкому і з дружиною пішов голосувати. Єдине місто Стаханов, яке не здало міську раду і поліцію. Після вже озброєного нальоту, коли повикидали місцевих патріотів або хто захищав місто, ніхто не хотів, щоб була озброєна техніка, зайшла в Стаханов. І тоді Озброєна техніка яка? гради, буки, вазіки, російські, була і українська, повірте, з воєнних баз, які стояли, наприклад, в Луганську, коли хлопці 3 доби відбивалися від, скажу, за тих, хто захопив СБУ на той момент, і стріляли українських хлопців. Гімн України грав 3 доби. Саме в Луганську це відбувалося. Те, що стосовно міста Стаханова, рідного міста, жоден депутат, більшість депутатів і партії регіонів не голосувала за референдум, скажу так. Тому що я був тоді в міській раді, ви можете відкрити 54-ту сесію, якщо не помиляюся, 53-ю сесію. Я українською мовою, я зайшов знову-таки на довиборах і супереч Єфремову тоді, супереч діючому меру, який сьогодні є колаборантом в Стаханові, він йшов проти мене. Це був 51-й округ міста Стаханова. І я пройшов, виходить, саме, скажу так, мажоритарною системою також. 70-30 я переміг. Хоча мер того міста, мер міста Стаханова жив в тому регіоні. Це був Парком і Чутіно. Повірте, що була така потужна у нас боротьба. 70-30 перемогли. У підсумку, чому Сергій Шахов не зміг Тепер те, що регіон? я не гладіатор, і група людей, яка могла би втримати, я кажу, і депутати місцевої ради, вони послухали Шахова, пішли за мною. Жодна людина, яка працювала в мене під той час, а ми знаємо, що депутат місцевої ради має право займатися господарською діяльністю і бізнесом, ніхто не ходив на референдум і так далі. Більше скажу, 2000 людей вийшло на площу, коли Павло Дрьомов, царство йому небесне, про мертвих не говорять погано або ніяк, або ніяк, який захопив мій офіс. Вони хотіли одразу всі стати Шаховим. Захопили підприємства. Навіть сьогодні в готелі «Донбас», який не віддали власникам іноземної компанії, інвесторам, які зайшли в місто Стаханові, купили цей готель майже за 5 мільйонів гривень. $1 мільйон тоді це коштувало. Коли регіонали хотіли купити за 100 тисяч доларів, а інвестор купив за $1 мільйон. От уявіть собі. А от якщо говорити, наприклад, про ідеологію, так? Один з ваших людей, він є в опозиційній платформі «За життя». Ви поділяєте цінності, які пропагує опозиційна платформа «За життя»? Не всі, але багато чого сходиться в лівій ідеї, яка сьогодні є. І Лукашов Ліві ідеї – це такі поняття достатньо широкі. Проводили соціологічне дослідження. Я не хочу до пострадянського Союзу, але я хочу, щоб в Азовському морі не було забруднення екологічного, тому я пішов в екологічний комітет, так? А щоб була... Ні, ми говоримо на загал, не про екологію. Я закінчу. Щоб був осьотр, повно осітра в Азовському морі. Щоб люди відпочивали сьогодні всі, не тільки привілейовані могли поїхати в Єгипет, в Турцію, там в АОЄ, а всі, які могли би мати захист
від підприємців, які сьогодні не дають ті можливості, не дають путівок людям поїхати, шахтарям, наприклад, навіть на шахтах приватних. Хочу, щоб державні шахти розвивалися, так, наша вугільна галузь, і давали шахтарям жити. А, наприклад, сьогодні в гірській шахті взагалі затопили і постраждали люди, і вода щелочна, яку навіть ви приїдете до Луганщини, не можна пити, тому що вона отруєна, і діти сьогодні труються, наприклад, і всі замовчують про це. Я хотів би, щоб «Слуги народу» ці підняли цю тему. Хотів би, щоб Я про цінності з в опозиційною Радянському платформою Союзі... за життя. Опозиційна платформа за життя про екологію мало говорить. Ви просто мене молодше, мабуть. Я не думаю, що багато там... Вони говорять про мир. Це головне. От про не мир. будь-якою ціною, не будь-якою ціною. Якщо говорити про федералізацію нашої держави, так, то сьогодні Німеччина федералізація, так, Франція у нас практично має 4 розвитки напрям, багато держав, які сьогодні Штати, Сполучені Штати, навіть 50 штатів плюс 1. А яку федералізацію? Я не кажу за федералізацію, я кажу за те, що сьогодні молода держава, вона не має права дбати, і поки що йде війна про федералізацію, але в майбутньому, може через 100 років, а може сьогодні щось зміниться при монокоаліції, може війна закінчиться, може... Зачекайте, ви за федералізацію? Ні, я кажу про те, ви проти чи ні? Сьогодні проти. Сьогодні, наприклад, особистий статус там вимагає там опозиційна платформа за життя. А я проти. Я голосував за особистий порядок на Луганщині, там на Донеччині та в Криму. Але особистий статус це небезпечно. Особливий статус на сьогодні це небезпечно. А ви за що? За особливий порядок поки що. А що означає особливий порядок? Яка різниця між особливим порядком і особливий порядок дав можливість сьогодні примирення, це 50 на 50, хоча 50 на 50 від російських вимог і від українських вимог на Мінській платформі, в якій сьогодні хоча б припинили, бо пам'ятаєте Іловайський котел, правильно? Ви пам'ятаєте взагалі, скільки трун їхало? Можна терикон із трупів зробити сьогодні. Що з тої сторони, що з цієї сторони. Крим був автономною республікою, так? Так. Це особливий статус. Що зараз жодного, я не хотів би говорити про це, що жодного пострілу не відбулося при зданні повністю Криму. Я бачив тих моряків, які сьогодні живуть в палатках, їм не дали навіть сьогодні хат, які вивели всю техніку, навіть в Херсонщині, тому що я проїхався від Чернігова до Зміїного острова. Розумієте? Слава Богу, що не загинули люди в Криму. Це все зрозуміло. А за яку ви федералізацію в майбутньому виступаєте? Не за федералізацію в майбутньому, а про регіони, які могли би власно розвиватися. Це ж федералізація називається. Ні. А як? Ні. Я говорив за ліву ідею. Так поясніть. Пояснюю. В радянські часи ви з якого року? Я народився в Радянському Союзі, в 81-му. А в 81-му, мабуть, ви можете не пам'ятати. Піонером вже не був. Ціну, а я був і октябренком, і піонером, і дисципліна була железна, і був не... Ви так ностальгуєте за тими часами, чи як? Да, я скажу, знаете почему? Потому что я был счастлив. Когда сидели живы мои родители, и отец, и мама, они были простыми шахтерами, воспитали меня как нормального человека, который сегодня может помогать людям не только юридически, не только сахаром, продуктами питания. Хотелось бы, чтобы это делало государство прежде всего, да? И не просили там голосовать на выборах как-то. Придите в Луганскую область, спросите, а требовали команда Шахова там голосовать или не голосовать? Нет, конечно. И мы требовали от каждой политической силы больше того, рассчитаться за комиссией, получается, да, чтобы... Или там наблюдателей кто-то нанимал. И вообще многие вопросы, которые возникали, люди ко мне идут в приемные, а вот такая-то политическая сила не рассчиталась. Они вам обещали, хотя не имеют права этого делать. Но дал слово, держи, да. Поэтому я был счастлив, когда моя семья могла
Не было там красной икры, черной икры. Отец мог махнуть 50 грамм после шахты, да, у него были силикоз. Это болезнь, когда у тебя болит все, да. 2 метра роста мужик, как медведь, падает на пол и орет от боли, потому что он работает 1000 метров в шахте. А мама закачивала воздух в шахту и отвечала за жизни шахтеров. А потом взял кто-то один в 1993 году, пришел вице-премьером и затопил Стаханов уголь, затопил шахту Максимовскую, не думая о том, что есть Мироновская шахта глубокая, 100 миллионов тонн угля, которая могла дать 200 тысяч семей рабочие места, и не было бы, когда я захожу на кладбище, да, когда заходил на кладбище к родителям, когда молодые ребята от наркомании, от алкоголизма поумирали, когда родители их просто практически бросили и поехали на заработки, как мои родители. Слава Богу, что я могу сегодня сидеть перед вами и это рассказывать. Болит просто вот настолько, когда я пил воду из-под крана. Ви прям же якісь такі жахливі історії розказуєте, ну тому що, наприклад, А потому що убійці. Проблема України, заробітчанства, вона є тотальна проблема. Я сам з Західної України. Нет, там это началось с 1991 года. Кожна друга сім'я з Західної України, хтось перебуває на заробітках. А в советское время нет. Ні, я до чого веду, але ну я би не сказав, що там тотально діти стали наркоманами. Я объясню. Ментальность западной и восточной Украины совершенно отличается. Отличается, естественно. Мы украинцы. Мы одно целое, по сути, но оно отличается. Потому что не было той культуры объединения. Нас постоянно разъединяли. И вот шахтер, он не думал о бизнесе. А на Западной Украине видели Польшу, видели, как развивается Европа, да, и практически могли ездить и в Италию работать, могли ездить и в Англию даже позволить себе работать. Що це ментальність Нет, а Донбасс ближе к России. И шахтер мог поехать только на Кузбасс, работать на те шахты, которые поверхностно добывались там поверхностным способом уголь. Мой отец никогда не думал про бизнес, мама никогда не думала про бизнес практически, потому что отец получал 1000 рублей, шахтер, да, а вода стоила 2 копейки из крана, или электроэнергия стоила копейку, а газ стоил 2 копейки. Может быть, это сегодня смешно на это смотреть, вы спросите у родителей, дай бог, чтобы они живы, да, я так понимаю, слава богу, 1000 лет жизни и здоровья. Так вот спросите, была ли цена такая на энергоносители? Зараз не про енергоносителі. А лева ідеї. Почему тогда? А чи не вважаєте ви, що це проблема саме політиків, які розділяли країну? От, наприклад, ми ж дійшли спільно... А ви скажіть? Дивіться, я ж з Сергієм Шаховим, як представник Західної України, ми дійшли спільного знаменника, що російську мову ніхто не притісняє? Скажіть, будь ласка. Ви погодились з тим, правда? Ви розмовляєте російською мовою, Любомир Ференц розмовляє українською. Ми нормально спілкуємося, один одного розуміємо. Пане Любомире, от почуйте. Чому? Давайте поставимо собі питання. Чому в Радянському Союзі розвивалися шахти? Чому в Радянському Союзі була розвинута енергетика? Чому в Радянському Союзі рубль коштував 62 копійки, тобто долар коштував 62 копійки радянських? Чому рубль підкріплювався золотом? Чому не розбазарювалися землі, як сьогодні про це говорять? 3,8% всього додаток до ВВП. А може і менше. Чому сьогодні хочуть продати іноземцям українські наші землі? Саме продати. Ніякого ринку землі не буде. Буде просто тотальний розпродаж землі. Я проти цього. Тому що наша земля, фашисти ще вивозили чорноземи з нашої держави. Ви були в Сполучених Штатах Америки? Був. Ви ж спілкувалися з американцями. Спілкувався. Ви описуєте Радянський Союз, коли впав Радянський Союз. А там захищена людина чи не захищена людина? Я завершу свою думку. І от перші рази, коли українці їхали, наприклад, в Сполучені Штати Америки або в Європу, я спілкувався з багатьма європейцями, я сам вчився на Заході і так далі. Вони розказували, які були старші. І, наприклад, українці приїжджали в Європу або в Сполучені Штати Америки з чудової країни, яку було звати Радянський Союз. Ви знаєте, яка їхня реакція була? От мені розказували. Українці, в яких дідусі і бабусі виїхали, вони вже американці, наприклад, чи європейці, в яких дідусі чи бабусі там на початку ХХ століття виїхали в ці країни. І вони спілкувалися з українцями, які щойно приїхали з чудової країни Радянський Союз. Знаєте, що вони мені розказували? Українці просто стояли і плакали в супермаркетах. Почуйте. Пане Сергію, вони плакали від того, що люди справді нормально живуть. Правильно. Чому? І вони... Такі багаті, така держава багата, але люди такі бідні. Правильно?
Тому що чиновники Так це ми говоримо про Радянський Союз. з 1991 року Господь дав можливість чиновникам побудувати. Чому Польща вилізла з цієї прірви? Чому Китай за 30 років виліз з цієї прірви? Чому Сінгапур, острів, де хочете немає поговорити корисних про Китай? копалень? Чому немає корисних? Там немає корисних копалень. Це острів. 48 островів навколо. Чому Китай вийшов з економічної кризи? Сергію, ну давайте зупинимося. Чотири мови держави. Я кажу раз і ще раз. Сінгапур, 4 мови державні. Там ніхто нічого сьогодні за мову не чіпляється. В п'ятірку по Форбсу входить держава, в п'ятірку світову. Держава така маленька, 4,5 мільйони всього-навсього людей. В нас роботящі люди, які сьогодні тікають з країни. З 91-го, я вам скажу, тому що з 91-го року Україна така молода, тендітна дівчина, з таким приданним від батьків, які всі побудували. Чому в Радянському Союзі будували клуби, дитячі табори? Чому були дитячі дитячі садики, школи? Ну, все було практично для... Я себе... Ми, здається, я пригадую, Радянський Союз, ми жили в різний Радянський Союз. Зараз, до речі... Я пам'ятаю зовсім інший Радянський Союз. Мені було 6, 7 чи 8 років, я добре пам'ятаю ці часи. Я пригадую довгі черги, 2 буханки хліба на одну людину. Ні, це ви вже пам'ятаєте 89-й рік. Коли практично вже шахтарі почали бастувати, коли практично розвалили велику імперію, скажімо так, сталінську і так далі, хто б що не говорив, правильно? Я ще раз скажу, я був щасливий. Коли я приходив до дідуся, я брав 1 рубль і йшов, купував 6, не 2, 6 булок хліба, по 16 копійок. В мене залишалося 4 копійки, я мог кинути в копілку їх. Розумієте? Я приходив додому, я був щасливий, що я був у бабусі, у дідуся. Немає сьогодні нікого. Сотні тисяч шахтарів знищили, металургів знищили, хімічну промисловість знищили до фундаменту. Зараз треба будувати. Я переконаний, що ми можемо стати найкраще, чим Сінгапур, чим Китай. Але треба дбати сьогодні. Потрібні прийти державники, якщо ми розвиваємо демократію, так хай розвивається демократія. Що сьогодні відбулося в парламенті? Ламання через коліна. Проголосуємо за імпічмент президента, якого ніколи в житті не буде. 3/4. Тому що 338 народних депутатів повинні проголосувати. А за регламент, коли правки, я є суб'єктом законотворчим за Конституцією, не можу внести правки, не можу говорити як народний депутат. Для вас, Сергій, для вас Росія – це агресор? Зараз йде війна між Україною і Росією? Війною, перш за все. Ніхто це не назвав досі. Якщо ми це не говоримо про законодавчу, ми не говоримо про законодавчу. Повинно визнатися це на законодавчому рівні. Війна або не війна. Гібридна війна. Обізначте її гібридною війною. Закон про агресора я не голосував. Я не голосував воєнний стан. Я не голосував мовний закон. Я не голосував драконівські закони. В даний момент? В даний момент. Сьогодні на тій території перебувають кадрові військові Росії, але більш за все в армії, ті, яка побудувалася в Луганській, Донецькій області, є виключно козаки. Але керують ними кадрові воєнні Росії. Без підтримки Росії змогли б ці так звані козаки встояти? Ви знаєте, ніхто, може, і не хотів на той момент завершувати ту війну, тому що ця війна, знаєте, чия? Олігархів. Це війна політиків. Це війна тих 5 років... Військові ким? Олігархами поставлені? Російські? І може і так. Може і так. Українськими олігархами кадрові військові, да? А як вони не українськими олігархами, а може і російськими олігархами. Почуйте. Сьогодні, як ви вважаєте, от, Любомире, агресор чи не агресор Росія? З Росії везеться вугілля антрацитової... Чекайте, ви політик, давайте роз'яснимо. Давайте роз'яснимо. Ви політик, ви український народний депутат. Так. Як російські олігархи управляють кадровими російськими військовими? Просто поясніть мені. Наскільки мені відомо законодавчо, вони підпорядковуються міністру оборони. Хто управляє світом, скажіть? Ну ви ж віруюча людина. Я для вас відповім. Хто управляє світом? Я маю на увазі мірським гроші.
І сьогодні олігархи із російського боку, а може іноземні олігархи, і українські олігархи б'ються за те, щоб за щитом війни грабувати нашу державу. Добре. Почуйте, ще одна ремарочка. Скажіть, будь ласка, а як назвати наших іноземних партнерів, які відкусили шмат від України в 75 мільярдів гривень, 3 мільярди доларів, 3 мільярди доларів за Північним потоком-2? Такий невеличкий шматок, 3 мільярди доларів. Раз віддали, два віддала б Україна. Через 10 років погасила б борг МВФ. Може бути таке? А чому сьогодні МВФ далі починає викручувати руки українцям, даючи нібито гроші? Але де ті гроші подіваються? Я хотів би, щоб наші іноземні партнери довели тим, що з 1994 року був Будапештський меморандум, за яким Америка, Англія, потім приєднався Китай, Франція, Німеччина, обіцяли нам дати... Будапештський меморандум включає в себе три країни. Ні, потім... Гарантами стали Сполучені Штати, підписали Британія і так далі, найбільш потужні. Банальне питання, в нас дуже мало часу. Чий Крим? Український. Росія захопила Крим? Так. На Сході значить Росія агресор, якщо захопила його, вона анексувала його. Yes. Росія агресор. Так, на приводу Крима. А там, на Луганській, Донецькій області, сьогодні кадрові військові, хай давайте визнаємо в парламенті. А я хочу сказати, не треба сьогодні доводити до кипіння ситуацію, яка і так вже виходить за береги. Президент Зеленський чітко визначив. Хтось говорив, що Цемаха треба було затримати. Він дав свідчення. 35 українських моряків полонених повернулися в країну. Давайте не будемо сьогодні розгнічувати і так до того, що полум'я, яке через мінські домовленості поки що стихло. Правильно? Як ви бачите розв'язання ситуації? Давайте не будемо оперувати там за мінськими домовленостями. Ви особисто як людина, місце приписки якої не підконтрольна території. Як розв'язати цей Гордіїв вузол з східними територіями Донбасу? Перше, за 5 років нічого не зробилося для людей. Хотілося б, щоб сьогодні монокоаліція працювала не на піар, а працювала для людей. Це зниження тарифів, розбудова інфраструктури, добування свого газу, розвиток вугільної галузі, розвиток хімічної галузі, розвиток металургії. Якщо це все буде зроблено, то ці території повернуться? Якщо ми покажемо переселенцям, а їх 1 700 000 переселенців, майже 400 000 з Криму, люди побачать, що почала розвиватися країна, що 500 мільярдів гривень, які получають сьогодні Мінінфраструктури з акцизу, з дорожнього збору, пішли на дороги, а не в кишені чиновників. Якщо будуть кишенькові міністри покарані, якщо ті, хто розкрадали державу, також будуть покарані, і люди відчують, за один день нічого не збудуєш. Давайте не будемо такі... А кадрові російські військові, які зараз там знаходяться, вони також побачать цей розвиток? А хто має забрати цих кадрових військових? Повірте мені, що на тій території, якщо говорять, що всі пішли на референдум, повна брехня. Повна брехня. Я вам вже говорив за місто Стаханов, які не... Я бачив інші міста. Які? Я бачив черги у Маріуполі, де були відкриті тільки 4 на російському телебаченню? Ні, я особисто це бачив своїми очима. А я не бачив. Я бачив. Я бачив, як відбувався референдум на Сході. А наскільки скоротили ДВК? 4 дільниці лише було. 4 дільниці в Маріуполі. Люди стояли по 2-3 години. А скільки ДВК всього там? Так було тоді 4 ДВК. Ні, скільки всього ДВК? Там багато їх було. Я скажу 100. А залишили 4. 4. Бачите, я володію інформацією. А тепер беремо 100 і 4. В скільки разів це? В 25 разів. Тобто ви маєте на увазі, що ці люди, вони б собі вигнали кадрових військових російських? Ні, не вигнали б. А як би це було штучно зроблені черги для того, щоб показати. Я говорю про російських військових кадрових, які зараз там знаходяться. Як їх? От ви говорите про розвиток. Самі люди виженуть. А чому вони цього не зробили в 14-му? Подивіться, коли рухнула стіна берлінська, пам'ятаєте? Не знаю, сепаратисти були, колаборанти були, ФРГ, ГДР. Правильно пам'ятаємо, правильно, коли рухнула стіна німецька? Так от, в одній стороні жили, як ви кажете, плакали бабусі та дідусі, які приїхали до Америки, а ФРГ, нібито один і той же народ.
Але коли рухнула стіна, почало все розвиватися. І чому сьогодні в сімку держав світу, Велику сімку, входить Німеччина, яка завойовувала світ, які були агресорами, які фашисти, які вбивали людей, вивозили українських Вам особисто, чорноземів. як народному депутату, який вектор розвитку країни ближчий? Прозахідний чи проросійський? Свій, український. Свій, український. Ми не маємо Добре, на кого мала б орієнтуватися Україна за моделлю розвитку? На світові держави, які вийшли в десятку світу за економікою, за Форбсом. G7. 10. А може і 20. В двадцятку. Тобто ви все-таки включаєте Росію, бо Росія в G20. І Росію, і Китай, де комуністи навіть. І повірте мені, що Китай сьогодні шаленими темпами розвивається, там є мільярдери. Я хочу, щоб в нашій державі були не олігархи, щоб деолігархізація відбулася, щоб всіх олігархів не треба вижинати, посадіть їх за круглий стіл, зробіть капітанами промисловості, капітанами бізнесу, дайте можливість Вони сьогодні є зробити капітанами промисловості, нульову декларацію, дайте заводити гроші в країну, дайте гарантію. Є капітаном енергетики. Ні, це пограбування. Хто такий олігарх? 20 секунд. Який має сьогодні телебачення, який має своїх парламентарів кишенькових, який має сьогодні своїх міністрів, який сьогодні має державну монополію. Не повинно бути такого. Бізнесмен повинен бути бізнесменом, вкладати гроші в державу і добувати не 300% прибутку. 10% від прибутку вистачить. Пане Сергію, Сергій Шахов, народний депутат України, я думаю, що нам не дуже варто орієнтуватися на Росію, де немає ні виборів, ні свободи слова, де економіка поділена між своїми. І все-таки кращий вибір, якщо так взяти, це все-таки були б країни Європи чи інші, де є свобода вибору і свобода всього. І лише завдяки тому, що в цій країні є демократія, ви можете вільно тут спілкуватися і російською, і українською. Я вас запрошу в парламент. Вам це не закидує. Сергій Шахов, народний депутат України, позафракційний. Мене звати Любомир Ференц. Я усім бажаю гарного і спокійного вечора і до нових зустрічей вже наступного тижня.